тому, що ми є тим, що ми їмо. Чи правда це, чи ні? Так, це ви якраз в точку вдарили, що ми є те, що ми їмо. Бо це будівельний матеріал, і з іншого ми не складаємося. Ми складаємося тільки з того, що ми є. І ми постійно це будуємо, тому що ми їмо ціле життя. А як же? От можна сказати так, щоб ви зрозуміли, як відбувається у нас будівництво нашого, так сказати, тіла або храму Божого. Угу. Що до 25 років клітинка одна помирає, а дві народжуються. І тобто... Треба створити такі умови до 25 років людині, щоб дати ті матеріали для того, щоб будувався нормальний, ну, клітинка. Умовно, вона... розвиток іде один до двох. Так, да, один до двох. Mm-hmm. А потім від 25 років до 50 років, десь 45-50 років, там уже, наприклад, уже одна народилася і тут же одна померла. Mm-hmm. Тобто один к одному. Один до одного. А вже після 50 років і туди до 75, то вже дві помирає, одна народжується. А після 75? А після 75 якраз я й хотів би зупинитися, як би нам залишитися хоча б на другому етапі, а не на третьому. Mm-hmm. Щоб все-таки у нас скільки померло і стільки народилося. І от якраз, розумієте, перших 25 років людина хоче чи не хоче, але в дитинстві оцю харчову поведінку, оці смаки, оці продукти, то батьки закладають дитині. Дитина ще не свідомо, вона ще не знає, що корисно, що не корисно. В основному спрацьовує якраз отой інстинкт або той центр задоволення, що смачне, а що не смачне. Ви дуже багато зараз сказали речей, які і мене цікавлять, я переконаний, цікавлять наших глядачів. Це те, що закладають батьки, я би ще додав, закладає соціум. Тобто ми в певній мірі ми є заручниками того місця, де ми знаходимося. Так. Ну, це зрозуміло. Ми на цьому будемо зупинятися, але це зрозуміло. З іншого боку, ви кажете, центри задоволення. Да, їжа – задоволення. Їжа – це дійсно задоволення. Але виходить так, що задоволення, яке не завжди іде нам на користь. От що все-таки в цьому, що ви тільки що сказали, що є домінантою? На що треба звернути увагу? Перш за все. На перше треба звернути увагу на те, що хоч ми живемо такому, хоча я можу сказати, в прокуреному, пропитому суспільстві, ну і в епоху дебілізації. І ви знаєте, стрес, і у цьому стресому, і ще й в стадії війни, і ясно, що цей стрес, який відбувається, і всі ті тривоги, і ті всі недоречності, які людина отримує, і якщо нема іншого, наприклад, чоловіки в основному запивають, а жінки в основному заїдають. Якщо так взяти, хто як цей стрес знімає? Ті алкоголю, а ці їжею. Але ті ясно, що свій алкоголь закусують цією їжею, хочете, не хочете. І знову я повертаюся до того стану, в якому людина повинна бути. Бо слово оце тверезість, коли я приходжу в школу, шарахаються цього слова. А я хотів ще раз сказати, що таке тверезість. Це природній та творчий стан людини, кома сім'ї і суспільства в цілому, яке вільне від запрограмованості на самоотруєння інтоксикантами. Тобто чай, кава і все інше, оці всі так, пиво, шампанське, вино, це все інтоксиканти. Ото, можна сказати, то же саме, як ти заходиш в піцерію, ця піца, це теж інтоксикантів, там половина того, що не потрібно організму. І у нас більше продуктів і більше всіх інгредієнтів, які є в продукті, вони не потрібні нашому організмі. Але нас запрограмували, і хоч не хоч, ця програма діє. І хоч не хоч, оця програма так само, як на алкоголь, так само програма на каву, чи на той же саме цукерку, чи на той саме печиво, чи на той торт, вона діє. І хоч не хоч, організм реагує дуже позитивно. Бо перший центр, як ви правильно сказали, центр задоволення, він цукор має так само, як і алкоголь, оту отмичку, який може в цей центр задоволення зайти і більшу кінську дозу, як я умовно так називаю, більшу дозу витягнути звідти, щоб людина отримала оце задоволення. Ні, на підсвідомо. Це відбувається на тому плані, що спочатку закладається програма. І хоч не хоч, це діє ця програма, більше нічого. Її вже запрограмували. Оцей соціум, який ви кажете, вони програмують. Сім'я, а потім соціум, і вони програмують на це вживання. Бо наше суспільство програмується на те, що ми були споживачами. І той чи інший продукт, який з'являється на ринку, хоч не хоч, ти повинен його що купити. І саме головне твоя задача – підсадити тебе під той чи інший продукт. І вони знають цю технологію, що треба закласти програму. А ця програма закладається через мультики, через фільми, через інтернет, через радіо і, можна сказати, через цю рекламу. І вона напряму і діє, закладається. І хоч не хочеш, оце задоволення. Тому що людина повинна отримати енергію, щоб ви зрозуміли. В першу чергу, знаєте, з чого? Саме проще і природою нас закладено. Так як людина на 70% складається з води.
то вона повинна отримувати енергію з води. Але з води важче брати енергію, а солодкого – це глюкоза. І нас підсадили всі на глюкозу, на цукор. І от коли вони підсідають на цю глюкозу, ця енергія швидше набирається. Але коли вона глюкозу взяла, клітинка, але хочу вам сказати, через 20 хвилин від того цукру знов хочеться їсти. А він викликає голод. І людина постійно починає їсти. І хоче, не хоче, не дивиться, як у неї зайва вага виникає. Ви думаєте, тобто, ваше... першочергова доза, вона вже також не спрацьовує, ти починаєш трішки більше. Тобто виникає залежність і збільшення споживання. Слово залежність якраз в тому і заключається, це коли в тебе, по-перше, росте доза, бо тобі вже мало цієї порції, тобі хочеться чуть-чуть більше отримувати. А з другої сторони, це коли ти постійно, ти вже без цього не можеш. Бо вона спочатку є психологічна, залежність виникає від цього задоволення, а потім становиться, заміщається, бо цей продукт постійно йде в обмін речовин, і в тебе вже починається і фізична залежність. Ну, страшно собі уявити, отак як ви сказали, використовуючи знову таки вашу термінологію. Так. Ну, в даному випадку я кажу вашу термінологію, хоча ми всі так говоримо. Тверезо. Абсолютно. Використовуючи вашу термінологію, важко собі уявити і усвідомити, що ти як батько, ну в даному випадку так, я як батько, підсаджую самого дитинства, свою дитину на щось виходить негативне. А як же?